День Оскара. У Лос-Анджелесі сьогодні оголосять володарів головної кінопремії світу. Інтригу зберігають до останнього. Підсумки голосування поки що знають лише 3 людини у світі. Тим часом номінанти антипремії «Золота малина» уже відомі. Дмитро Новченко стежить за останніми новинами. Все відбудеться вже сьогодні. І за півдня, які лишилися до масштабної трансляції, телевізійники мають до дрібниць відпрацювати кожен рух камери, перевірити кожен кадр. І ось такий вигляд, подивіться, має зараз Голівудський бульвар Лос-Анджелеса. Червоний килим вже повністю розстілили, і лише до останнього тримали його під целофановою плівкою, щоб зберегти до дня церемонії. Квартал, де в прямому ефірі зірки крокуватимуть під пильним наглядом папараці, а акторів сюди подвозитимуть лімузинами. Повністю перекрито, і пройти сюди можна тільки організаторам, пресі, журналістів і, як завжди, чимало та фанатам, що сидітимуть на трибунах. Їх пропускають за спеціальними запрошеннями, частину яких розіграли в інтернеті серед всіх бажаючих. Єдина загроза – погода. В Лос-Анджелесі останніми днями дуже тепло. Плюс 16-17, було сонячно, тож попередньо над червоною доріжкою навіть дах не збиралися встановлювати. Але зараз все змінюється. Саме на вечір неділі за місцевим часом прогноз погоди передбачає дощ та ще й сильний, тому доводиться змінювати плани і над Оскарівським зйомочним майданчиком натягують прозоре пластикове покриття. Хвилюються навіть не стільки про глядачів чи гостей, а в першу чергу про освітлювальну техніку, а тут сотні софітів. Ну і хто цьому радітиме, так це актори, що замість Оскара отримали жартівливий приз за найгірший фільм року – «Золоту малину». Їм можна бути скрити сльози розчарування на обличчі, видавши їх за краплю дощу. Ну, жартую, звісно, але отримати малину замість Оскара і дійсно принизливо. Кому вона цьому року дісталася і які прогнози букмекерів щодо переможців? Дивіться далі в моєму сюжеті. На відміну від «Оскара», де кожна статуетка ще й витвір мистецтва, «Золоту малину» щороку виготовляють вручну, покриваючи пластиковий приз золотою фарбою з балончика. Відзнака за найгірший фільм і не має бути дорогою. За правилами, її вартість всього-то $5. 40 років тому американський кінокритик Джон Вілсон придумав антипремію як жарт. Але Голівуд випускає так багато кіношного непотребу, що ідея за день до «Оскара» відзначати гірших всім сподобалася. Представлення номінантів теж завжди максимально смішне, щоб підкреслити. На відміну від «Оскара» з його мільйонними витратами на організацію і пафосом червоної доріжки, «Малина» – премія народна. Адже проголосувати за найгірший фільм, найгірших акторів чи найгірший сценарій може кожен, хто заплатить $40. Лідер за кількістю номінацій – одразу 8. Цього року фільм «Кішки» – адаптація знаменитого бродвейського м'юзикла, на який витратили $95 мільйонів. І навіть 2/3 від цього в прокаті зібрати не змогли, не кажучи вже про прибутки. А названня найгіршого актора за традицією висунули Сільвестра Сталоне. У нього за акторське життя набралося 10 номінацій і 4 пластикові премії. Тож актор навіть хвилюватися через це вже перестав. Ну, ти ніколи не знаєш, буде це мистецтво чи успіх, чи на 100% повний провал, навіть коли фільм вже повністю завершено. Ось не знаєш і все. Тим більше, що компанія у Сталоне цього року зіркова. Номінації на «Малину» в акторських категоріях отримали і Кіану Рівз, і Джон Траволта, і Ан Хетуей. Що стосується фільмів кращих, то імена переможців і дійсно. Найбільша таємниця кіноакадемії – ніколи не буде навіть жодного натяку. Зрозумілі лише тенденції. Кіноакадемія серйозно розширила свій склад останніми роками. Втім, всі ці новачки все одно будуть голосувати в унісон зі старими кіношниками, які і визначають і переможців, і тренди. Тож орієнтуватися можна хіба що на прогнози букмекерів. Вони вважають, що статуетку за найкращий фільм і найкращу режисуру отримає стрічка 1917. Пророкують перемогу Хоакіна Фенікса за роль Джокері і Рене Зельвегер за Джуді. Кажуть, що Лора Дерн зі «Шлюбної історії» та Бред Піт за «Одного разу в Голлівуді» отримують Оскарів за ролі другого плану. Але не варто забувати, торік букмекери правильно предсказали всього-то 12 номінацій із 24, тож варто просто дочекатися оголошення підсумків. Там можуть бути сюрпризи. З Лос-Анджелеса Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».